Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні 2 березня 2024 року. За кілька хвилин вже 10 години. І зараз я перебуваю біля Київського будинку кіно. Там, де сьогодні відбудуться чергові збори Київського товариства філателістів. І вже стало такою традицією, коли київські філателісти запрошують на автограф-сесію відомих художників. І сьогодні до нас завітає вже відомий художник Віктор Грудаков. Хоча він трошки соромиться того, що він вже відомий. І цю зустріч філателісти, колекціонери, вони очікують з цікавленістю. До робіт Віктора Грудакова належать тільки дві роботи для Укрпошти. Це два поштових блока, це залізні люди, а також Укрпошта завжди з вами. Це тільки дві роботи, але сподіваємося, що цих робіт буде більше. Отже, з великою зацікавленістю ми чекаємо цю зустріч. Сьогодні у Києві, як ви бачите, яскраве сонечко, хоча зранку було трошки зимно. Сподіваємось, що така погода весняна, вона збережеться. До сумних новин те, що сьогодні рашисти своїми шлюхедами вони зруйнували будинок, 9-поверховний будинок в Одесі, на жаль. Також були сьогодні попадання у Харкові, відомо вже про деякі жертви, кількість ще остаточно не визначена. Отже, хай полає уся Кацапщина, хай подохнуть усі кацапи, і хороші, і мертві, і живі, геть усі, хай вони усі подохнуть, і хай полає, хай у них впалає усе. Отже, повернемось до нашої зустрічі. Зустріч вже відбувається, вона зазвичай вже розпочинається з 9 години. Зараз десь приблизно 10 годин, вже 10 година. Отже, як буде відбуватися сьогодні ця автограф-сесія, запрошую вас подивитись, постерігати разом зі мною. Дякую, що підписалися, дякую, що коментуєте мої відео. Усім велике дякую. Отже, будь ласка, залишайтесь зі мною. І отже, зараз ми будемо спостерігати, як буде проходити ця автограф-сесія. Нагадую, що сьогодні автограф-сесія вже відомого художника Віктора Грудакова. Отже, друзі, ми тепер, зараз я вже перебуваю в приміщенні будинку кіно. Як ви бачите, що колекціонери, філателісти вже тут зібралися вже з 9 години. Сьогодні тут буде відбуватися автограф-сесія. Сьогодні будемо збирати кошти, правда, я не знаю, для якої мети. Але просто я вам хочу нагадати, що Київське товариство філателістів, воно також є ще шефом або волонтером для окремої 47-ї бригади. Отже, як буде проходити ця сесія? Скоро тут має розпочатись запис на цю автограф-сесію. Київське товариство філателістів зазвичай дуже добре організовує цю справу. Без якогось стихійної юрби, без якоїсь такої черги. Уся черга буде за номерами. Ну, це так, у нас так просто так склалося. Звісно, що ми будемо вести перелік тих коштів, які будуть сьогодні збиратися. Потім ми будемо їх підраховувати. І вже наприкінці ми вже дізнаємося суму, яку сьогодні ми зберемо, і на що ми будемо їх витрачати. Отже, ще раз прошу залишатися зі мною. Зараз я навідуюсь у залу, де, власне, і збираються філателісти, скільки там людей. Може, я знайду щось цікаве, і я це обов'язково вам зараз покажу. За кілька хвилин вже 11 година. І пане Вікторе вже прибув на автограф-сесію. Вітаємо вас, пане Вікторе. Ну, таке питаннячко, з якими почуттями, з якими думками ви готувалися до цієї вашої, ну, першої такої серйозної автограф-сесії? Ну, тут більше цікавість. Більше цікавість? Перше, це цікавість. Просто цікаво, як це все відбувається, як це проходить. Цікаво поспостерігати, цікаво подивитися на людей. А взагалі, от, що ви чекаєте від спілкування з філателістами?
якщо чесно, якихось конкретних очікувань в мене немає. Мені просто весь процес загалом, від початку створення марки до оцього моменту, він весь для мене новий і цікавий. І мені цікаво, власне, спостерігати, дивитися, як це все відбувається, зрозуміти, що це за люди. Дякую, що погодились на цю автограф-сесію. Отже, ну, до зустрічі вже у залі, там, де вже вона буде проходити. Шановні острів'яни, шановні друзі, я вам вже казав про 47-му окрему артилерійську бригаду, шефство над якою взяло Київське товариство філателістів. Ось зараз ви бачите прапор цієї бригади. Стіл, стілець, вже все готово для автограф-сесії, власне, я вже привітався з художником, готуємось, на жаль, ще не увімкнули світло у цій залі, зараз ми увімкнемо світло і будемо вже готуватись, власне, до цієї автограф-сесії. О, ні, вже увімкнули вже світло, зараз ми зробимо його трішки яскравіше. О, і зараз повмикаємо світло для того, щоб усім було тут зручно і видно, власне. Київське товариство філателістів ще тобі дякую, що ти відкликнувся на наше прохання. Це було прохання не тільки наше, це було прохання Укрпошти, щоб до тебе прийшли наші, ти побачив скільки людей. Ми, наприклад, я не очікував, що така кількість людей сьогодні з'явиться. Але тим паче люди прийшли і
люди прилучилися до нашої справи доброї, тому що автограф-сесія, ми з тобою домовляли, що вона не просто так, як вчора була на поштамті, просто підписала автографи, а ми їх ті ж кошти зібрали, і ці кошти, частина коштів піде у нас на допомогу одному з філателістів України, який сьогодні знаходиться в стані лікування, йому треба гроші на допомогти, треба гроші на лікування, щоб це наша справа допомогла якимось чином зменшити фінансовий вантаж, який у людини мається. І від нас маленький подарунок, те, що ми з тобою розмовляли, і сподіваємося, що наступний випуск, який там готується, чи не готується, але він в роботі. І да, є наш проєкт, всі знають чудово, презентаційні аркуші від Київського товариства філателістів за підтримкою ТО «Укрпошти». Тому що з молодим художником я дуже хотів випустити випуск, який у нас був «Поштові співробітники», але ми не встигли за часом. А вже зараз ми з Вітією вже познайомилися, знайшли спільні інтереси і сподіваємося, що наступний випуск ми побачимо вже роботу Віктора. Ну, а текст ми вже напишемо і знову-таки автограф-сесія. Тому що всі аркуші презентаційні, вони обов'язково йдуть за підписом. Дякую тобі. До наступної зустрічі. Ну, я сподіваюся, що це буде. Мабуть, ти сподіваєшся. Пане Вікторе, швидко час спливає. Ось і завершилась ваша перша автограф-сесія у Київському товаристві філателістів. Я, власне, сам був здивований, що мої колеги знайшли навіть листівку вашу. Це не тільки у вас дві марки, ще й поштова листівка була. А також деякі мої колеги навіть вивчали вашу творчість, і вони знають, що ви якимось чином особливим малюєте тризуб. Є таке, правда? Отже, ваше враження, як вам сподобалось наше товариство? Ну, по-перше, про тризуб. Це, насправді, я десь, напевно, мабуть, другий місяць по початку повномасштабного вторгнення намалював три буквочки ЗСУ у формі тризуба. І він потім там просто розлетівся інтернетом, через то деякі люди, коли взнали, що це я автор, вони попросили намалювати його тут. Ось, щодо загалом вражень. Ну, по-перше, це дуже, як я й казав, що мені цікаво, і це виявилось дуже цікаво і прикольно. Це приємно відчувати, що ти можеш, не знаю, привнести щось в цей світ, дати якісь, окрім просто малюнку, повзаємодіяти з людьми, які цим цікавляться. Це прям суперкласне відчуття. Ну і плюс поспілкувався, подивився на людей, це теж, якби, в цей час хочеться якогось просто доброго, спокійного спілкування, окрім цих всіх новин і того всього, що несеться. Тому так, це було круто. Дякуємо вам, пане Вікторе. Принагідно, ще раз дякуємо. Сподіваємось, що в найближчий час ми побачимо ще нові марки від вас. Чекаємо вашої персональної виставки і принагідно запрошуємо у наше товариство. Дякую. До побачення. Дякую. Слава Україні! Героям слава!